имя Отца и Сына, Святого Духа, Христос воскрес. Дорогие братья и сестры, сыны Святого Православного Церкви, шановую память святых жен мироносиць. Як ми чули Святого Євангелія, коли минула субота, Марія Магдалина, Марія Якова і Соломія купили пахощі, щоб прийти помазати тіло Ісусове. Ішли дорогою і між собою говорили, хто ж нам відвалить камінь від гробу, бо він дуже великий. Ішли сумно, схиливши свої голови, і плакали. Але, наблизившись до гробу, не побачили, що камінь відвалений від дверей гробу. І напав їх зразу страх і трепет. Вони жахнулись. Але ангел явився їм і сказав: не жахайтеся, чого шукаєте живого між мертвим? Нема його тут, він воскрес. І жони мироносиці, які йшли до гробу сумними, звідтам вертались усміхненими і з радістю, бо саме перший Господь явився Марії Магдалині і сказав: не доторкайся до мене, бо ще не прийшов час. І сказав Марії Магдалині: іди і розповіж про все це апостолам. І коли Марія прийшла і розповіла апостолам, але апостоли не були всі разом, бо розійшлись, хто куди проповідувати Слово Боже. Ми знаємо, що жони мироносиці слідували за Христом і слухали Його. І слухали не тільки, щоб почути Слово Боже, а слухали, щоб ревно служити Йому. І ми чули Святого Євангелія, як Господь закликає кожного з нас до любові, бо Господь дав нам другу заповідь – любити ближнього свого, як самого себе. І жони мироносиці, коли ходили вслід за Месією, вони ніколи не відступали від віри. Вони і не сумнівались, як деколи сумнівались апостоли в вірі. Але вони любили і вірили. І їхня віра спасла їх. Кожного з нас Господь говорить: по вашій вірі буде вам. Але апостоли деколи і сумнівали в своїй вірі. І Господь сказав, що до них: о, роди невірні, скільки буду вам терпіти? Чому ви сумніваєтесь у вірі? Я даю вам владу над нечистими духами, а ви сумніваєтесь в цьому. І коли Господь сказав це, і вони задумались, опустивши свої голови, але Господь відходить до них і казав: не більш не втрачайте в серці вашому вірі. Так само і у кожного з нас людей. Віра ніколи не повинна бути втрачена. Бо є віра, там є і любов. Апостол Павло говорить, що діло без віри – це все марно. Те, що ми молимось, але не віримо, це все ми марно молимось. А де є віра і є молитва, там душа спасенна. Бо Господь любить кожного з нас. Господу двері завжди милосердя відкриті. Але інколи наші серця закриваються перед Господом. Бо жони мироносиці ходили і не сумнівались. Їх було спочатку дуже мало, коли Господь ходив по містах і на околишніх селах, проповідував, з ним були однозначно і апостоли, і були жінки різного віку. Але чим далі Господь заходив у міста і села, тим більше було із ним жінок. Більше, як чоловіків. Навіть поглянути у храмі, що жінок більше стоїть, чим чоловіків, моляться і вірують більше, чим може повірити чоловік. Бо навіть взяти чоловік, чи піде на війну, чи куди, жінка стоїть у храмі, не піднімає своєї голови, як митар стояв, молився, і просить помилування і спасіння, і оберіг, щоб Господь оберіг своєю правицею небесною. Бо кожна людина повинна увірувати і не сумніватися в своїй вірі. Ми знаємо, жінка, яка страдала навіть на кровотечу, 12 років, все своє майно продала. І лікарі не допомагали.
і почула, що десь іде Месія, і сказала: цей чоловік тебе спасе. Вона каже: як я попаду до нього, як навколо нього дуже багато народу. І якось прийшла вона до Спасителя, і йшло багато народу, і доторкнулася до його одежі. І Господь той час зупиняється. Обернувся до народу і сказав: хто до мене доторкнувся? Але всі мовчали, бо боялись. І так само і ця жінка, яка страдала на кровотечу. І Господь сказав до неї: іди, віра твоя спасла тебе. Іди і більше не гріши. Так само і до нас Господь говорить. Моліться, вірте і спасетесь. Бо ніщо кращого немає, як вірити. Як говорить святий Августин, найдорожчий метал – це є золото. За нього можна все купити. Але найдорожчий для людини – це є віра. Бо через віру людина спасає свою душу. Бо Господь для кожного з нас приготував місце. Але ми повинні завойовувати скарби на землі, щоб попасти до Царства Божого. Тому Господь сьогоднішнє величне свято закликає всіх до любові, до миру. Бо де є любов, там і мир, спокій наших душ. Сьогоднішній день хочу привітати всіх жінок, які стоять, моляться, хто відсутній, хто подорожує, ув'язнені. Хочу привітати, нехай Господь дає таке благословення, як давав цим жінам-мироносицям, які слідували за ним і навчались його слова, його розуміння, його спасіння, бо Господь тільки закликав їх до любові і до миру. Тому сьогоднішній день всіх вас вітаю. Щоб ця любов, ваше серце завжди палало цим духовним огнем, як палало серце всіх жон-мироносиць. Христос воскрес! Христос воскрес!